Внутрішньоелітарна війна в Росії вже розпочинається, і вона буде досить масштабною. Про таке заявив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Він прокоментував заяви засновника приватної військової компанії Вагнера. За словами Подоляка, наразі Пригожин не має прямих комунікацій з Кремлем, а російська армія не дозволяє його солдатам покинути Бахмут. Все це робиться з певною метою. Подоляк переконаний, окупанти програють битву за місто, а винним у цьому зроблять саме Пригожина. Міноборони вважає Пригожина сьогодні не монополістом на приватно військові послуги. І Міноборони разом з певною низкою державних корпорацій, таких як «Газпром», «Роснефть», створюють окремі ПВК. І в ці ПВК вони забирають за рахунок більшої туди фінансових вливань, вони забирають низку командирів з Вагнера. І таким чином, дивіться, Пригожин сьогодні не є монополістом, який раніше був практично для Кремля дуже важливою складовою. Пригожин не отримує фінансування вже бюджетне, Пригожин не отримує ресурсу через Міноборони. До ефіру долучаємо Олега Лісного, політолога. Пане Олеже, вітаємо вас. Доброї ночі. Пане Олеже, поясніть, будь ласка, ось такий репутаційний, перепрошую за термін, цукцванг, нормальний термін абсолютно. Пане Олеже, значить, я до чого веду? Пригожин начебто сказав, що приїдуть замість вагнерівців, стануть кадировці. Ми пам'ятаємо зі зведень Генштабу, з інформації від учасників подій і від експертів воєнних, які беруть участь в нашому ефірі, що порядок бойовий виглядає так. Спочатку йдуть вагнерівці, потім за ними, як заград отряди, йде десант російський. Тепер, умовно кажучи, якщо Вагнер дійсно міняється на кадировців, які самі звикли стояти в заград отрядах, загонах. Виходить дуже якась така чудернацька композиція, яка, як на мене, і не тільки на мою думку, може викликати дуже багато конфліктів і між Міноборони, і кадировцями, і поглибити конфлікт між Міноборони і вагнерівцями. Ти думаєш, вони підуть на поле бою? А давай спитаємо. Пане Олеже, як ви гадаєте, що з цього вийде? І чи вийде щось? Дивіться, по-перше, тут декілька сценаріїв. Я допускаю, що вагнерівці не підуть. Їм не дадуть піти. Тому що це оголення фактично фронту. Ділянки фронту. Це один із моментів, тому що ми бачимо неодноразово, що Пригожин бреше і закидає такі качки, які потім не виправдовуються, але він продовжує далі брехати. Тому це один сценарій. Інший сценарій, що кадировці, по-перше, вони декласовані українською армією, їх бояться тільки в Росії, а раніше боялися скрізь. Пам'ятаєте, як лякало Київ, коли там їдуть кадировці, все, і люди реально боялися. Українська армія декласувала цей вид злочинної організації. Тому з психологічної точки зору це вже не тиск на українську армію. А з іншого боку, я з вами згоден, а вони вміють воювати тільки в тіктоці. І чи погодиться Кадиров в таких ситуаціях своїх, допускаємо, що є боєздатні, їх відправити на вірну загибель? Він же спирається в своїй республіці, спирається виключно на силу, на силовий блок. Тому я думаю, що він не буде так ризикувати, щоб відправити так, як це робили з вагнерівцями. Тому що треба розрізняти. Він своїх все-таки цінує, на відміну від очільника Вагнера і очільника Путіна. Да? Він своїх не цінує і не жаліє їх, кидає їх м'ясорубку один за одним. І тут головна інтрига, от якщо вони вийдуть на цю ділянку фронту, тут ви цілком праві, що вони, кого вони замінять і де вони стануть. Скоріше за все, тоді підуть вперед чергові мобіки, а кадирівці будуть, як завжди, стояти за град отряда, да? Теж варіант. Тому поживемо, подивимося, але ці всі сигнали протистояння, вони досить обнадійливі для нас. Чому? Тому що в Росії відбуваються дуже складні процеси навіть в армії.
Зовсім за останню інформацію, навіть мобіки скидаються на те, щоб ховати своїх. І Міністерство оборони не вистачає коштів на обов'язкові витрати на поховання цих мобіків, ким би вони не були. Так? Тому це дуже серйозно впливає безпосередньо на моральний дух. Тому поживемо, подивимося. Попереду дуже цікаві, і я так думаю, історичні події в самій Росії. Коли ці павуки в банці почнуть один одного гризти, головне не заважати, а допомагати якомога більше. В такій гризні вони нам зекономлять боєприпас. Пане Олеже, зараз запитаю про те, як вони можуть один одного гризти, а перед тим додамо інформацію. За даними моніторингових каналів, чутно вибухи у Запоріжжі. Ми ж нагадуємо, що лунає повітряна тривога в кількох регіонах України. Ви зараз бачите мапу на ваших екранах. Ми будемо періодично до неї повертатися. Пане Олеже, а тепер до тієї гризні, яка може бути між так званими російськими елітами, тому що, на мою суб'єктивну думку, немає там еліт, всі вони злочинці, але тим не менш, коли ми тут в Україні зрозуміємо, що ця боротьба розпочалася, які перші сигнали побачимо? Ну, по-перше, я з вами цілком згоден, що це кримінальна взагалі злочинна структура, яка називається Російська Федерація, і вона живе по законам кримінальної структури. Вони всі дивляться на пахана, поки пахан сильний, вони сидять тихенько під лавками. Тільки у пахана починаються проблеми, вони починають одні тікати, інші дивитися, що можна поцупити або кого можна прибрати в цей момент. Я думаю, що ми вже спостерігаємо початок протистояння цих еліт. В лапках, знову ж таки, оці загадкові смерті і поранення російських патріотів в лапках, вони вже є, як на мене, ознакою того, що як мінімум дві сили вже протистоять одній одній або намагаються вплинути на ситуацію. Зараз поясню, які. Є ті, що навколо Путіна, які ведуть війну так, як вони її ведуть. А є ще ті, ну, умовно, там, Пригожин, можливо, Гіркін, можливо, там, Прилєпін. Ну, я йому зараз не до цього, він там трошки ноги порозкидав, ну, то таке. Вони хочуть більш радикальної війни, більш кровопролитної, хоча вона і так дуже страшна, а вони хочуть, щоб ще це було підняти ставки максимально. І оце вже те, що говорить і Подоляк, що, наприклад, той же Пригожин вже не має контактів прямих з Путіним, тільки по телевізору він до нього звертається. Ну, не до нього, а взагалі істерить, щоб його хоч побачили. Ну, це теж якась така методика, щоб взяти на понт або на горло. Да? Пане так, оце, Олеже, от зараз... а можна у вас уточнити, на вашу думку, це не гра? Дійсно немає можливості поспілкуватися? Можливо, це такий хід з боку Пригожина, щоб, я не знаю, для чого, але показує нам тут, українцям, що між ними є розбрат. Ну, по-перше, у Пригожина є два моменти, які чітко видно. Він бере участь в інформаційних операціях, тобто нагнітає якісь новини, які потім розпушуються навіть у нас. А друге, те, що він, не маючи доступу, він все одно цим істериками домагався того, що йому так і надавали зброю. Тому що в нас в новинах йшло, і що от він кричить, що немає снарядів, після того, як він передав на телебаченні, умовно, йому все-таки надавали. Давала певну зброю. Тому це один із варіантів. Інший варіант, що, дивіться, військові ж то російські мовчать в цьому протистоянні поки що. Це говорить, можливо, один варіант, що вони перелякані і не знають, що зробити з Пригожиним, а інше, що вони вже розуміють, знайшли моменти, як його обібрати і зробити винним, як Подоляк тільки що казав в сюжеті, що під Бахмутом повинен бути винувати. І якщо Пригожин, а він, знаєте, зеки, вони дуже сильні інтуїтою, він відчуває спинним мозгом, що його роблять крайнім. І тому він намагається випередити ситуацію, щоб просто він таким не став, щоб таким став Шойгу або Герасимов. Зрозуміло, пане Олеже, ми дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Олег Лісний, політолог, був з нами щойно.